Повертаємося, як і обіцяли. А зараз будемо спілкуватися з нашою гостю. До нас завітала Вікторія Веремієнко, маркетинг-директор Run Ukraine. Доброго ранку, рада вас вітати. І сьогодні будемо говорити про шостий Таврія В одеський півмарафон, який відбудеться найближчим часом, вже 13-го, так, червня. Вже цими вихідними. Цими вихідними. Отже, чим він буде відрізнятися від попередніх? Ну, по-перше, для нас, як для організаторів, це повернення в Одесу після складного минулого року, тому що минулого року провести захід в форматі офлайн повноцінний ми не змогли. Минулого року одеський півмарафон був в форматі онлайн, тобто одеський півмарафон бігли люди в усіх куточках землі, але не в Одесі. Цього року вже всі приїхали в Одесу, ми очікуємо 2,5 тисячі учасників, від найменших учасників, які будуть бігти 100 метрів, це дитячі забіги. До речі, реєстрація ще відкрита, абсолютно безкоштовна на дитячі забіги. І дитина фінішує і отримує свою, можливо, першу в житті медаль. Це дуже класно, дуже мотивуюче і в подальшому може дуже вплинути на дитину, на її мотивацію займатися спортом. До найстарших учасників, які виходять на дистанцію, у нас є учасники 48-го року народження, які будуть бігти півмарафон, це 21 кілометр. Ось, ну, дистанцій загалом досить багато. Дитячі забіги, про які я вже казала, сімейний забіг, забіг 4,2 кілометри, 10, і основна дистанція півмарафон, 21 кілометр. Тобто, потроху країна і спорт, масовий спорт починає повертатись до того, що було до 2020 року. Звісно, з деякими обмеженнями, там, дотримання карантинних норм, але це вже щось, що буде заряджати, давати ендорфіни і емоції учасникам, людям. Тому що спорт, він надихає, він допомагає позбавитися стресу, депресії, зарядитися чимось позитивним. Ну і, звісно, покращувати своє самопочуття, тому що будь-яка спортивна активність – це дуже класно. Насправді, спорт – це саме те, що рятувало багатьох ось під час, мені здається, карантину. Заняття спортом, вони якось дійсно розвантажували. А щодо карантинних обмежень, як це буде відбуватися? Чи будуть діяти певні правила? Які? Так, звісно, будуть діяти певні правила. По-перше, кожна людина має отримати свій стартовий пакет в суботу. Це номер, з яким він вийде на старт. В стартових пакетах обов'язково будуть маски медичні. З цими масками людина буде виходити на старт. В стартовий коридор без маски не будуть допускати. Буде температурний скринінг. На маршруті ми не подаємо водичку в стаканчиках, тому що раніше в стаканах волонтери подавали воду. Лише пляшки, фрукти і пункти харчування, лише все дозовано. Звісно, весь персонал в рукавичках і в медичних масках. І людина фінішує, вона також відразу одягає медичну маску. Де саме буде проходити цей напівмарафон? Де розпочинається? В Одесі, тому що це 21 кілометр вуличками Одеси. Старт і фініш біля пам'ятнику Дюку де Рішельє. Ось далі маршрут пролягає Одесою, від Оперного по Французькому бульвару до Аркадії. Назад повертаються учасники трасою «Здоров'я» через парк Шевченка, трошки пробігаються центром і фінішують. Тобто можливість для іноземних учасників, вони також будуть, для людей, які прийдуть з інших міст, побачити Одесу зранку абсолютно іншою, тому що Одеса ввечері і Одеса зранку, вона дуже відрізняється. А щодо учасників, ви сказали, що з інших міст, навіть з інших країн. З яких міст, з яких країн очікуєте? Ну, в Україні перелік міст, з яких приїдуть, дуже-дуже великий. Це і Львів, і Київ, Харків, Дніпро. Ну, тобто, дуже багато міст. З інших країн буквально вчора готували перелік країн. 19 країн. Латвія, Фінляндія, Чехія, Сполучені Штати Америки, Канада є, румуни є, білоруси, представники Молдови, тобто дуже багато. Інтернаціонально. Зараз цього року трошки менше, ніж зазвичай приїжджає до Одеси, тому що Одеса дуже приваблива з точки зору півмарафону і спортивного туризму для іноземних учасників. Але все одно вони є, і це дуже надихає і дуже радує, тому що показує перспективу розвитку.
Ну, крім того, що учасники отримують задоволення, можуть побачити Одесу, ті, хто її не бачили до цього часу, а ще й отримують призи, так? І призи переможці отримують, і медалі фінішера. Тому що у нас філософія в масових заходах, в подіях Run Ukraine, кожна людина, яка ставить перед собою ціль, і досягає цієї цілі, вона вже переможець, вона перемогла себе в першу чергу. І вона може отримати якусь маленьку нагороду. Mm-hmm. Ось тут я сьогодні досить показую. Досить цікаву нагороду. Так, цього року це медалі фінішерів, які отримують учасники. Кожен mm-hmm. учасник, який подолає дистанцію, від дистанції 4,2 кілометри до 21-го, отримують mm-hmm. медаль. І цього року ми зробили не просто медалі, а такі медалі okay. з секретиком. Вона відкривається. Ось тут можна викарбувати, зробити гравіровку своєї цілі, чому людина біжить. Mm-hmm. А під час реєстрації деякі учасники вказували свою ціль, чому вони біжать. Uh-huh. І на фініші ще будуть для них сюрпризи, будуть наліпочки, які вони зможуть знайти і наклеїти. Тобто, це навіть медаль-медальйон, я б сказала. Так, така медальйон, а ось з, звісно, одеським маяком, символом, тобто, яка має нагадувати учасникам з Одеси і з інших міст, що вони бігли в Одесі. Нічого собі, отримують абсолютно. А ну вона важка, де можна потримати? Так, це найменша. Ух ти. І скільки у вас приготовано таких медалей? Майже 3000. Ми наразі зареєстровано 2500 учасників. Реєстрація ще йде на всі дистанції, окрім естафетних. На естафети ми вже досягли свого ліміту. А на інші на 4,2, на 10, 21, дитячі старти. Реєстрація відкрита ще. Можна зареєструватись. Вікторія, ви також учасниця, так? Ви також будете бігти? В подіях Run Ukraine я не бігаю, я їх організовую, тобто я не маю фізично можливості бігти. Але основна команда організаторів, так, ми живемо цим видом спорту, ми любимо спорт, біг, і так я бігаю. Якісь рекомендації можете дати для тих, хто, може, вперше збирається прийняти участь? Я би, знаєте, тут розділила на два блоки. Перше, людина, яка вперше бере участь в заході, потрібно якнайменше спробувати хвилюватись. Угу. Тобто багато емоцій, ендорфінів, це завжди трошки так емоційно. Спробувати не нервуватись, починати не швидко, тому що коли ти стартуєш і навколо люди, і хтось біжить швидше, тобі завжди хочеться летіти, обігнати. На старті не потрібно це робити, тому що у кожного свій темп. Ти пробіжиш кілометр, там 500 метрів, ти зрозумієш, як тобі краще бігти, і потім краще пришвидшитись. Угу. Найголовніше, це правильне екіпірування. Зараз в Одесі досить тепло, планується 14 градусів у неділю зранку і в день до 26. Ну, досить комфортні умови, так? Ну, комфортні і вже спекотні, тому що для бігунів треба розраховувати, що температура плюс 10 градусів. Тобто, якщо 20, якщо 14, це 24 градуси. Обов'язково шорти, футболка або топ, або майка, або без нічого для чоловіків, можливо. Головний якийсь убор, тому що може бути сонце. І пити водичку на пунктах гідратації, на фініші обов'язково, тому що може бути зневоднення. Поради для тих, хто нас сьогодні дивиться, можливо, ще не бігає, але хоче. Виходьте і пробуйте. Нормально пробігти 100 метрів, потім 100 метрів пройти, а потім знову 100 метрів пробігти. Ми всі з цього починали. Ніхто не починає з того, що він виходить, і відразу хоп, і 10 кілометрів пробіг. І переміг. Так, це нереально. Тобто всі з чогось починають, і тут важливо почати. І коли ти розумієш, що ти зробив першу пробіжку зранку, наприклад, виходиш о 7-й, пробіг там 3 кілометри, повертаєшся, але ти відчуваєш вже себе героєм, тому що ти встав зранку, одягся, вийшов, зробив фізичну активність, ще якесь фото, селфі виклав, і тобі бац, зразу в Фейсбуці або в Інстаграмі коментарі: о, ти бігав, який ти молодець. Це надихає, це допомагає і це мотивує виходити далі. Тобто головне спробувати один, другий, третій раз, а далі я впевнена, що якщо це ваше, воно вам сподобається і ви почнете бігати. Якщо біг не ваше, таке теж можливо, тому що біг не всім підходить. Ну, окей, людина може шукати
і пробувати щось інше. Але головне не сидіти на місці, а займатися якоюсь фізичною активністю. Велосипед, плавання, тому що в Одесі шикарна локація, море і можна плавати. Біг, ну дуже багато всього. Просто спортивна ходьба або просто швидка ходьба. А я хотіла запитати щодо ось цих висловів або слів, що є на медалі, що, що вони означають? Стати кращою, сильнішою, просто ловлю кайф, мотивую. Звідки вони взялися? Хто їх підбирав? Ми минулого року запитували у наших учасників, чому саме люди біжать, виходять на пробіжки, чому вони реєструються. І ось зібрали цю інформацію і деякі фрази нанесли на медалі, щось буде на арці, щось буде на фотобанерах. Тобто це реальні мотиваційні і фрази від наших учасників, чому вони бігають. Для тих, хто може хвилюється і хоче вперше спробувати, ну, у якості підтримки, треба напевно сказати, що буде ще й підтримка медична також. Звісно, буде з точки зору організації і медичної, і правоохоронних органів, і перекриття, тому що це теж безпека учасників. Все буде організовано максимально на високому рівні з нашого боку. Так, будуть карети швидкої допомоги, які будуть чергувати на трасі і в фінішному містечку. Будуть де червоний хрест, будуть спеціальні люди, які будуть курсувати по маршруту і спостерігати візуально за учасниками, тому що вони вже на досвіді, вони знають, якщо там людина біжить і її починає хитати трошки, або колір шкіри трошки інший. Медики будуть слідкувати. Звісно, так. Будуть медики, будуть водичка, яку можна попити, а буде два пункти зрошення, тобто дві душові зони, де люди зможуть охолодитися. Це дуже важливо. Буде поліція, буде перекриття руху по маршруту. І тут я в першу чергу хочу звернутися до одеситів і гостей міста, які в неділю щось планують, принести вибачення від імені організаторів за тимчасові незручності і з розумінням поставитися, тому що це спортивний захід. Ви можете подивитись на сайті Одеса Халф-Марафон або на сайті Одеської міської ради схему перекриття, графік вулиць і спланувати своє переміщення, тому що перекриття воно буде не на цілий день, а якісь вулиці ми відкриваємо вже о 10:30, тобто достатньо рано, але воно буде. Ну і зараз центр міста також на вихідні взагалі перекривається, тож мені здається, що незручностей буде мінімум. Ну, у неділю зранку, мені здається, що можна потерпіти якось це для тих, хто не дуже гарно це сприймає. Все ж таки цей захід проходить раз на рік, так, і це непоганий привід для того, щоб долучитися до цього заходу і прийняти в ньому участь. Ви бігти будете? Розкажіть. Я, до речі, не бігаю, в мене хода. От ви казали, що не всім підходить біг, я ходжу, траса здоров'я взагалі. Клас. Моє улюблене місце. Я можу тільки повболювати і побажати всім витримки, сили і пройти весь марафон до кінця. Повертаю вам. У будь-якому разі це велике свято, в якому можуть прийняти участь всі без виключення. І сім'єю можна прийти, так, долучитися і просто повболювати за тих, хто може буде приймати в цьому участь. Дякуємо вам за те, що прийшли. Я так розумію, що всю інформацію можна знайти в соціальних мережах. В соціальних мережах або на сторінці офіційній заходу odessahalfmarathon.org. Ще можна долучитися, так? Можна долучитися. І якщо ви не бігаєте, можна просто в неділю зранку прийти, подивитись і підтримати бігунів. Все також важливо. Отже, заходьте, дивіться на розклад, дивіться, яким чином це буде проходити і приймати обов'язкову участь, бо це дійсно дуже цікавий захід. Вікторія Веремієнко, маркетинг-директор Run Ukraine, була у нас в гостях. Ще раз дякуємо за те, що до нас прийшли.